В 6 вечера. Варда Спорт. Спортивная элита. На News One. А сейчас у нас в гостях дуэт украинских исполнителей Кише и Осадчук с музыкантами акустической версией своей песни «Один день». Давайте слушать «Воскресный вечер» на News One. Продолжается. Увидимся в следующий. Коли ти востаннє від землі злітала, коли усього повітря мить було замало кольору роси, я очі твої не міг не побачити, наче у вісні всі зайві думки не мали ще значення. Один день, одна ніч, можливо, на ранок вже закохані. Один час і уяви розцінені невагомості. Я і ти розцінені невагомості. Чому одні, чому одразу збагнути? О, ні. О, очі твої. О, ночі такі, я хочу туди шалені палки у жмені зірки. Нехай час я не згас і про нас. Кожен раз тисну газ, грає бас і співає пісні. Так, в мені птах. Так. І хай ти як зодіак, ти мій знак, ти мій досконалий смак, ти мій простір і мій дах. Так, і о шості у трояндах забулось у пригадок. Як, наче досі я юнак, і в такто знак багато, що хлопчак. Бо коли кохаєш так, звичайнісінький дурак. Кольору роси я очі твої не міг не побачити, з густу від краси я збожеволів і прошу побачення. Один день, одна ніч, можливо, на ранок вже закохані. Один час і уяви, можливо, залишимось назавжди. Може, сенсу нуль тримати у собі. Давай разом будем вільні. Одна мить, ти, я і ти, розчинені в невагомості. Розчинені. Розчинення невагомості. Розчинення, розчинення. Розчинення, розчинення невагомості. Кише, Осадчук, «Один день». У нас Леся Цуренко, легенда украинского. И 29-й номер мирового рейтинга в теннисе. Пускай каждый из ваших дней, не только один, а каждый, будет наполнен радостью, счастьем. И вот этой вот правдой живого исполнения, да, живой музыки и живой теннисной игры. Вот что очень важно, что люди все видят и благодаря чему люди следуют вашим примерам. Ребят, спасибо вам огромное. Спасибо вам большое. Спасибо всем. Варда Спорт, спортивная элита. Качественная украинская музыка на News One. Спасибо, Лесь, вам огромное. Сейчас у нас будет общее фото. Мы в краску, ладно, вас...